Ну що ж, дорогі друзі, ми починаємо, і тим паче, що я чую, Нусю, що до нас уже йдуть гості. А чи дому, господи? А чи дому, господиня? Пустіть до хати погріти м'яти! Пустіть до печі погріти плечі! Пустіть до хати порятувати! Чи дома добре, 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 співали пісень та славили Христа, і до кожного дому приходили три празники в гості. Що перший праздник Різдво Христове, а що другий праздник Василя та Маланки, що третій праздник Святе Водохреща. Дозволяємо. Я думаю, що всі дозволяють і всі хочуть почути і побачити все. Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. А п'ятака мало, дайте краще сала, грудочку кашки та кільце ковбаски. Інтрига. Ну витягнув першу і таку. Коляд, коляд, колядин, я один у батька син, поколінця кожушок, дайте дядьку п'ятачок. Витягую знову ж таки, так, де там ваша торба? Ну, що витягнулось, то витягнулось. Добрий вечір вам. Дайте дохід нам, як не дасте доходу, перевернемо хату на воду. Ні, не та так. Не ламайте, та по цілому давайте. Добрий вечір. Коля, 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 ти зараз на мене не та. Така витягнув. Так? Є. Добрий
праздник, старий новий рік, або ще відзветься праздник Василя. Але Василь приходить не сам, а з Маланкою. Десь Василь ходить та розводить. Ну, затанцюйте на мені на сказати. Так, віжу дорогу длинную тебе. Поїдеш куда-то, віжу. Бачиш, Савіцька, уїду я від тебе. От віжу много зрителей у тебе. І ще більше буде зрителей у тебе. Ай-на-на-на-на, я зараз. Віжу серце добре, Бог тебе любить. Людей любиш ти. Все буде у тебе хорошо. А ще вишивати вмію на машинці. А можна так телепатично Савіцьку там погадати? Можна? Вона зараз там руку виставить. Зараз вийде дівчинка. Дітки будуть в неї. Боже, мрії збуваються. Також добра дівчина. Все, дякую. Так, а куди ж? Куди ж? Куди ж? А всім остальним я желаю успіха, щастя, радості, добра в цьому году. Звісно ж, побільше фінансів. Ось так, дорогі друзі. Бачите, нічого просто так не буває. А новий рік? Будьте здорові! З Новим роком! З Василем! З Новим роком! З новим щастям! Повір'я, що опівночі з 18 на 19 січня у річках святаться цілюща вода. Я всім нам бажаю бути здоровими, щасливими і коханими, звісно. А до вас приходили три праздники, що перший праздник Різдво Христове зійшли нам всім втіху.
Що другий праздник Василя. Зійшло вам щастя. Що третій праздник Святе Водохреща зійшле нам всім долю. І маленьким зичу жити здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Хай вас Бог благословить, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху. Щоб лиха перебути і гаразду всім набути, щоб росли неначе квіти добрі українські діти. Зі святом вас! З Новим роком! Я хочу сказати, дорогі друзі, класно, неймовірно, дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Ну що ж, і хочеться також телеглядачам сказати, що сьогодні до нас завітали Народний ансамбль «Вітовчани», Палацу культури «Корабельний», Народний молодіжний театр «Стук», Міського палацу культури і мистецтв. Дякуємо вам, чекаємо зустрічі в наступному році. Я, якщо чесно, вже не знаю, чи повертатися в студію до Савіцької, чи вже піти з вами, щедрувати, колядкувати. З вами. Ну що ж, дякуємо вам, Інусю, а ти вже продовжи ефір сама.